Це мій тихий рай. Сьогодні розкажу про нашу інкубацію. У нас такий з холодильника зроблений інкубатор. Ми людей купляли, які займалися цим. Ось у нас гусині яйця. Це заложені 14 травня. Я намічаю, дату пишу і з другої сторони метку любу ставлю. Буває там, в кого брали або що. Щоб коли перевертаєш, знати, ну, де, як, на яку сторону перевертали. Ну, ось тут це трошки. До речі, купляли гусині яйця, в одних людей взяли 70 штук, з них 25 тільки хороших вийшло, і з них ось максимум, якщо 15 вилупиться, ось вони в нас лупляться. Лупляться гусині дуже тяжко. Ось я їм трошки допомогла. Там теж вон є, я їм допомагала. Треба, щоб вони вже самі до кінця вилупилися, тоді буду забирати. Ну і так само тут курині. Яйця також ставлю з одної сторони там хрестик, нолик, намічаю, щоб кожне утро, кожен вечір я стоїть вода, повинна постійно бути і бажано, щоб була повна мисочка. Ну, ми ставимо мисочку. Вода повинна бути постійно, щоб для того, щоб була волога полишена. Так як я говорила, що брали в одних людей 70 штук яєць і тільки 25. Більш-менш вроді нормальні, ну хоч би 15 вилупилося, в другі взяли 100 штук і вийшло 40 штук, тільки більш-менш нормальніше, не знаю, що буде лупитися, це будуть через недільку лупитися. А ще хочу показати вам вже своє хазяйство, яке ми вирощуємо, вже яке вилупилося. Ось у нас циплятка, курчатка. Ой, Боже, що таке? Все. А, все, стало. Ось такі є гарні лахманої. Це я оставила із-за лахманожок. Тут 7 штук і калічка. Воно таке, що живеньке, бігає. Не може поїсти, саме себе обходити. Ми його лишили, хай поїжджонку. Це ось у нас троє гусенят. Було п'ятеро. Ну, вони у нас ще трошки дички. Друг друга подушили. То залишилося 3 штуки. Все, ну вже гарні. Ось вже водички немає, треба. Долить вони. Та лапаються, люблять. Та лапаються. І ще в нас є більші циплята, які вже, мабуть, і місяця два. Зараз покажу вам. Вони у нас вже в загородочці, вже самостійні. Це ми ще забираємо на ніч в сарайчик, в будки. А це ось у нас курчата, які вже самостійні. Вже воно у них така будка зроблена, вони там ночують, ходять, самі заходять. Ось таке в нас хазяйство на сьогоднішній день. Дякую за увагу, якщо є питання, задавайте. Пока!